Ловити рибу на річці Південний Буг в межах 150 метрів від дамби та до острова Кохання заборонено. Цьогоріч цю ділянку визнано зимувальною ямою. Загальна площа якого складає приблизно як 4 футбольних поля. Це одне із двох місць у Хмельницькому, де ловити рибу з 1 листопада заборонено. За словами начальника Хмельницького рибоохоронного патруля Андрія Полудняка, друга ділянка, де заборонено рибалити, знаходиться у мікрорайоні Гречани. В зв'язку з тим, що водним біоресурсам потрібно за зиму відпочити з тією метою, що вони нормально по весні могли віднереститися. Управлінням видано наказ щодо заборони вилову на зимувальних ямах, які діє з 1 листопада, фактично по настання нерестового періоду весняно-літнього. Зимувальна яма – це поглиблення на дні водного об'єкту, де з настанням холоду скупчується риба, щоб перезимувати. І будемо в перші дні з настанням криги, з виходом рибалок-любителів на дане місце перебачити, ми будемо ходити і попереджати, що тут встановлена зимувальна яма. Можливо, хтось не бачив наказ, можливо, хтось не дивився телерепортаж, так як ми з виданням наказу його оприлюднюємо в засобах масової інформації. Перші дні ми їх будемо попереджувати. Начальник Хмельницького рибоохоронного патруля Андрій Полудняк каже, з наказом про заборону вилову риби в зимувальних ямах можна ознайомитись на їхньому офіційному сайті або ж у соціальній мережі. Інформаційних табличок поки що немає. Рибалка Валерій Рабченко про нововведення чує вперше. В цьому місці оголошена зимувальна яма. Відповідно, правило любительського спортивного рибальства забороняється рибалити на даній зимувальній ямі. Ну, так як ми вас зараз до адміністративної відповідальності не будемо притягати, ми тільки з метою вас попередити. Зі слів Андрія Полудняка, за порушення норм передбачена адміністративна відповідальність. Штраф сягатиме від 34 до 680 гривень. Також додаватимуть збитки за кожну виловлену рибину. Це штраф 18 гривень. Риболовля ж в заборонений період дозволена на любительських ділянках за межами зимувальних ям. Вікторія Зелінська, Віктор Кривий, новини Поділля-Центр.